Сейчас покажу вам варіант, як працює клеєфіксатор. Бачите, ми його нанесли по паркету, паркет під лаком, і випаровування фіксатора йде не так швидко, як хотілося б. Да? Якби це була стяжка, наприклад, то давно вже це було отако. Бачите, в цьому місці воно вже висохло і вже робота ефект липучки. Давайте попробуємо показати. Чуєте? О, отакий ефект достигається. Воно кажеться, що висохло, на самом деле робота. Якби це був звичайний клей, то він би взагалі не прилипав би, то що він би просто пересох би. Так що, якось тако. Чекаємо. Робота йде, робота кипить. Трошки дольше, ніж зазвичай. Тому що паркет під лаком, повторюсь, нема куди діватися вологі з клею, вона піднімається, сама по собі циркулює. Тут на вході чогось пішло швидше. Так що якось так.